Не така вже і віддалена. Врегулювати роботу фрілансерів-співробітників, які працюють віддалено без фіксованого графіка. Таке рішення ухвалили на засіданні уряду. Які зміни чекають на працівників-фрілансерів, якщо поданий проект закону підтримують у парламенті? Це далі у сюжеті. Фріланс залишається чи не найактуальнішою темою з початком карантину. Для більшості фріланс став основним джерелом доходів. Це дуже удобно, це дуже комфортно, і це правильно, тому що вже 21 век, і пора переходити на нові технології. Анастасія розповідає, що з початком карантину втратила роботу, та єдиним виходом із ситуації була робота віддалено. Ти працюєш сам на себе, тобто ти в будь-яке час суток можеш відкрити ноутбук, залізти в свої документи і зробити те, що тобі потрібно, ти абсолютно нічого не зависиш. Незважаючи на те, що сфера фрілансу нова для України, кількість людей, які надають перевагу надомній праці, значна. Дуже багато, особливо молодих людей, не хочуть прив'язувати себе до одного роботодавця, до однієї фірми, а виконують роботу максимально, яку тільки можуть виконати для різних роботодавців. Наразі робота фрілансерів не регулюється на законодавчому рівні. Держава не має ніякого оподаткування, навіть можливості оподаткування. Ну, це те, що на сьогодні в Україні складає невеличку, але все-таки частину тіньової економіки. Втім, Кабінет міністрів зареєстрував законопроєкт, який врегулює роботу фрілансерів. В ньому зазначається, що сторони договору за домовленістю можуть визначати необхідність та час залучення працівника до роботи, її обсяг та режим виконання. Оплата праці буде виключно за той час, коли робота фактично виконується. Також працівник зможе більш вільно планувати свою роботу залежно від поставлених йому завдань, а також отримає належний режим роботи, час відпочинку, порядок прийняття на роботу та звільнення з неї, виплату за робітної плати. Офіційне трудоустройство – це дуже важливо, тому що це наше будущее і наша стабільність. Втім, законопроект не зобов'язує всіх перейти на нову форму роботи, каже експерт. Це переважно буде добровільний напрямок, тому швидше це буде обов'язок для роботодавців, ніж добровільне бажання самих фрілансерів. Урядовий законопроект повинні тепер опрацювати та прийняти в парламенті. Чинності він не буде тільки тоді, коли його підтримають народні обранці. Тетяна Радченко, Олег Стойчик, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».